Як правильно звільнити офіційно оформленого працівника, розказую у цьому відео. Якщо тебе цікавлять деталі цього процесу, переглянь відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги для бізнесу, а також індивідуальним клієнтам. Якщо ти хочеш отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підпишись на мій канал. Контакти для звернення за оплатними послугами до мене є тут на відео. Працівників офіційно оформлених потрібно звільняти правильно, оскільки якщо ви порушите процес звільнення працівника, цей працівник може оскаржити процес звільнення до суду і його поновлять на роботі. Більше того, за час поновлення на роботі, коли він фактично не працював, ви будете зобов'язані виплатити йому заробітну плату за час вимушеного прогулу. Проте тут потрібно мати на увазі, що працівник може оскаржувати своє звільнення лише за місяць від моменту звільнення. Загалом є три можливих види розірвання трудових відносин з працівником. Це є розірвання трудових відносин за ініціативи роботодавця, розірвання за ініціативи працівника, а також розірвання за згодою сторін. Якщо працівник хоче звільнитися за власним бажанням, то він зобов'язаний повідомити роботодавця за 14 днів до моменту звільнення. Якщо звільнення відбувається за згодою сторін, то тоді відпрацьовувати 14 днів не потрібно. Якщо звільнення відбувається за ініціативи роботодавця, то є виключні підстави, коли він це може ініціювати. Перший варіант – це коли змінилася організація виробництва на підприємстві або організація праці. Друге – це коли працівник не відповідає займаній посаді. Третє – це коли працівник систематично не виконує свої трудові обов'язки або не з'являється на роботі. Також, якщо відбувається скорочення штату, працівника теж можуть звільнити. Крім того, працівник може бути звільнений, якщо попередньо звільнений працівник на його посаді відновиться на роботі. Також працівник може бути звільнений, якщо він з'явився на роботу в нетверезому стані або в стані наркотичного оп'яніння. Крім того, якщо працівник вчинив розкрадання на підприємстві, його теж можна звільнити. Тобто, як бачимо, є чіткий вичерпний перелік, коли роботодавець може звільнити за своїм бажанням працівника. Просто так, що він захотів і тому звільнив, такої підстави немає. Має бути чітка підстава, яка закріплена документально. До речі, на моєму каналі вже є відео про те, як правильно оформляти працівника на роботу. Запрошую тебе його переглянути. Звільнення працівника в основному відбувається, власне, на підставі видачі наказу роботодавцем. Саме в цьому наказі має бути чітка підстава для звільнення працівника. Більше того, із таким наказом працівник, якого звільняють, має бути ознайомлений під підпис, тобто він має підписатися. В день звільнення працівнику має бути виплачена компенсація за пропорційно відпрацьований його час, а також компенсація за дні невикористаної відпустки. Крім того, йому одразу під підпис видається трудова книжка, поки її ще не скасували. Коли скасують трудову книжку, то тоді, відповідно, видавати її і не буде потрібно. Якщо працівник відмовляється від отримання трудової книжки, це треба зафіксувати в спеціальному акті. Поштою відправляти трудову книжку не можна. Додатково повідомляти податкову про звільнення працівника не потрібно, таке повідомлення подається лише при прийнятті працівника на роботу. Якщо тобі потрібні юридичні послуги чи консультація, контакти для запиту до мене є тут на відео. Сподіваюсь, тобі це відео було корисним і ти зміг розібратися, як правильно звільнити офіційно оформленого працівника. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши мені їх в коментарі. Став цьому відео лайк. Підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там вже багато цікавого. Побачимось в наступному відео.